Питань в 2021 році стало створення стипендії імені Героя України Андрія Конопльова. Андрій Конопльов мав звання старшого сержанта, перепрошую, проходив військову службу на посаді стрільця помічника гранатометника 15-го окремого батальйону 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Була пропозиція від Полтавського обласного ТЦК ТСП до Полтавської обласної військової адміністрації. Вона була, ця пропозиція, підтримана, і на одній сесії Полтавської обласної ради було впроваджено стипендію імені Героя України старшого сержанта Андрія Конопльова. Хочу зауважити, що на початок 2021 року, коли проводилася робота, і коли вона була завершена, Андрій Конопльов був єдиним героєм України полеглим з Полтавської області. На жаль, війна триває. Зараз ми знаємо, що повномасштабне вторгнення Російської Федерації триває. Українські воїни дійсно героїчно захищають незалежність батьківщини. І, на жаль, кількість полеглих воїнів, зокрема, які отримали почесне звання, найвище звання Герой України, збільшується. Сьогодні ми презентуємо 10 інформаційних плакатів. Це перша черга, які планується розмістити в, а деякі вже розміщені, в закладах освіти Полтавської області, в органах державних установах і, зокрема, в територіальних центрах виховання та соціальної підтримки. Загалом на сьогоднішній день полеглих Героїв України 15. Серед них 14 отримали це почесне звання посмертно, і, на жаль, один Герой України отримав це звання за життя, але це сержант Андрій Орлов. В подальшому ця робота буде проводитись також.